Слуги у захваті, опозиція в шоці. Депутатські враження від звернення президента до парламенту. 10 днів до зникнення маячок. Яку альтернативу пластиковим торбинкам готують супермаркети? Росія, Китай та інші загрози для королівства. Перший публічний виступ голови британської розвідки Мі-6. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Мене звати Ольга Сас. Багато досягнень і ще більше обіцянок. Президент виступив у Верховній Раді зі щорічним посланням. Дороги та мости будуємо, економіка міцнітиме, кредити дешевшатимуть, зарплати зростатимуть. А ще наступного року в перший рейс полетить літак національної авіакомпанії. Про обіцянки президента та як його сьогодні зустрічали в парламенті і під парламентом – дивімося далі. Говорить президент. Послухати щорічне послання глави держави, а заодно і нагадати свої вимоги. Під стіни Верховної Ради вийшли десятки фопівців. Спрощену систему оподаткування залишити, касові апарати скасувати. Я не потягну просто фізично всі ті навантаження, які несуть з собою ті касові апарати. І фактично буду змушена виїхати за кордон, шукати своє місце під сонцем. А у нардепів свій флешмоб. Півзали у футболках. Слуги на підтримку президента. Оце гасло нашої президентської кампанії і парламентської кампанії, яке ми, власне, впроваджуємо в життя. Своє звернення і в опозиції. Питання, яке хвилює всіх українців вже декілька місяців. Тому я думаю, що надпис на футболках змусить його надати цю відповідь. А запитань багато. Та за регламентом поставити їх президентові після виступу не можна. Тож опозиція все виклала на плакатах. Утім, президент не відреагував, а виступ присвятив досягненням та обіцянкам. Одна з них – економічний паспорт для дітей. Ці кошти – плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей. Нарешті наші чи когось олігархи стануть справжніми інвесторами в майбутнє наших дітей. Я їх вітаю. Під бурхливі оплески монобільшості президент пообіцяв і 15 тисяч кілометрів нових доріг, і житло для всіх ветеранів уже в наступному році, і кредити лише під 5% на квартири, електрокари та освіту, і зарплату підвищити вчителям так само, як уже із січня підвищують медикам, і доплати пенсіонерам віком від 70 років. Мені соромно, що всі ці роки ми робили для них занадто мало. Та є те, що наразі зробити не вдалося, каже президент. Судова реформа в Україні. Тут пишатись, я вважаю, поки що нема чим. Нема чим. Ми тільки на початку цього складного шляху. А наостанок президент закликав усіх разом боротися за наші території. Ми знаємо, що наша армія найкраща у світі і захистить нас. Без нашого війська ми не зможемо зупинити війну. І ми повинні сказати правду, що ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. Я не боюсь прямої розмови з ним. Говорив президент майже годину. Реакція депутатів традиційна. Монобільшість у захваті, опозиція шокована. Президента виступ оцінює по п'ятибальної шкалі на 5. Чесно кажучи, навіть самому дивно було, скільки всього зроблено, ми зробили як команда. Виступ був, знаєте, як з іншої планети. От я з різними депутатами, навіть з різних фракцій поговорив. Таке враження, що планета Зе десь в іншій галактиці, а Україна на Землі тут і зараз. Президент знаходиться або в занадто теплій ванні, або живе в якійсь іншій країні, в якій ковід – це зовсім не проблема, в якій ми енергетично незалежні, це ж абсолютний абсурд, і в якій у нас достатньо грошей для того, щоб можна було втілювати будь-які програми. Після звернення просто в сесійній залі президент вручив державні нагороди. Зокрема, звання «Герой України» присвоїв учасникові бойових дій добровольцю правого сектору Дмитрові Коцюбайлу із псевдо «Да Вінчі». Анна Каменєва, Марина Глущенко, Яна Танчак, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер».
Від початку доби на фронті два порушення режиму тиші. У напрямку Авдіївки противник вів вогонь зі станкових протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. А поблизу Мар'їнки закинув на прифронтову територію міни ПОМ-2. Як наслідок, поранена цивільна особа. У чому небезпека цих заборонених усіма міжнародними конвенціями боєприпасів, розповість Руслан Сміщук. Перед вас зустрічає нас масним багном. Ось такий вигляд мають окопи на Світлодарській дузі навпроти окупованої Горлівки. Зараз тихо, а вночі тут був стрілецький бій. Окрім того, по сусідніх позиціях періодично гатять ворожі гармати. Воги кидають з підствольників. От. Рядом то артилерія чутно працює постійно з утра до вечора. От. А так все в штатному режимі. Але для малих дистанцій у противника є інша зброя. На цих кадрах українські військовики ліквідовують протипіхотні міни ПОМ-2. Ці міни ворог закидає за допомогою гранатомета, а потім чекає на жертву. І саме такими боєприпасами супротивник напередодні засіяв передову. Вона розкладається і приводить, ну і взводиться вже. І ми почули одну, другу, третю. Ми зразу зрозуміли, що нас мінують просто. І нам так 11 штук закинули. Це досить багато. Нас вже неодноразово мінують дистанційно тими російськими мінами. Але минулі рази було 5-6, а це прям 11. Євген показує нам ділянку, куди минулого разу поцілили ворожі ПОМи. Тоді вояків врятував місцевий собака ціною власного життя. Речі, щоб ви розуміли, у нас був тут літній душ. ПОМка приземлилася, вон маленька така ямка. Вон там далі. От вона, коротше, тут стояла, і в нас її собака тут бігала, собака зняла, і собака, коротше, ну, погибла. Тож зараз армійці викликали саперів, а собак прив'язали на провсяк. Чотирилапим це, вочевидь, не дуже подобається. А вояки після тривалих дощів радіють першому снігу, хоч його небагато і насипало. Ну ось от два дні дощ був, то я вам скажу, було трохи печально. А зараз ось утром я стояв, погодка, сонечко, сніжок лежить, дуже підняло настрій, навіть несмотря на цю грязь. Із Донеччини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. Якщо Білорусь визнає окупацію Криму, це завдасть непоправного удару українсько-білоруським відносинам. Так очільник МЗС України Дмитро Кулеба прокоментував слова Олександра Лукашенка. Той дав інтерв'ю російському пропагандистові Кисельову. У ньому заявив, що півострів нібито і де юре, і де факто став російським. І пообіцяв найближчим часом його відвідати. Натомість Кулеба наголосив, що МЗС реагуватиме лише на конкретні дії Мінська, а не на порожні слова. У скандальній бесіді Лукашенко також зазначив, не відкидає, що запропонує Росія розмістити на території Білорусі ядерні комплекси. Євросоюз готується запровадити нові санкції проти Білорусі. Пакет обмежувальних заходів уже готовий і набуде чинності завтра. Хто в чорному списку? Що зараз відбувається на кордоні? І чому Лукашенко погрожує зупинити транзит енергоносіїв? Тетяна Лугунова розкаже. Затверджений і готовий до публікації. Посли ЄС ухвалили п'ятий пакет санкцій проти Білорусі. У чорному списку 17 осіб та 11 компаній, які, на думку європейських чиновників, брали участь у створенні штучної міграційної кризи на зовнішніх кордонах Євросоюзу. Уже завтра деталі нового санкційного пакету оприлюднять у офіційному журналі ЄС. І з моменту публікації обмежувальні заходи набудуть чинності. Точний перелік учасників санкційного списку буде відомий лише завтра. Утім, деякі прізвища та назви компаній вже фігурують у ЗМІ. Серед них авіакомпанія Bell Avia, туристична агенція «Центр Курорт», дипломати та представники Державної прикордонної служби Білорусі. Сьогодні ж Міністерство оборони Польщі викликало військового аташе Білорусі через інцидент, що стався на кордоні поблизу містечка Тереспіль. Поляки опублікували фото пошкоджених прожекторних щогол і стверджують, їх обстріляли білоруси із пневматичної зброї. Тим часом біженці й досі перебувають у логістичному центрі біля білорусько-польського кордону. На батьківщину повернулися більше ніж 1000 громадян Іраку. Для них організували репатріаційні рейси. Що буде з іншими, наразі невідомо. Олександр Лукашенко, щоправда, обіцяє вирішити питання до нового року.
Я буду стараться решить эту проблему до Нового года, потому что она нам не нужна. Люди болтаются то в Минске, в Гродно и прочее. Ну, знаете, как реагирует население. Мы будем просить этих людей, которые законно у нас находятся, по туристической визе, в гостиницах и прочее, чтобы они вернулись обратно, потому что гуманитарного коридора не будет. А ще Олександр Лукашенко заявив, що готовий зупинити транзит енергоносіїв до Європи, якщо Польща ухвалить рішення про закриття кордону з Білоруссю. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Велика Британія непохитна у своїй підтримці територіальної цілісності України. Про це повідомив очільник служби розвідки МІ-6 Річард Мур. А головними загрозами королівства він назвав Росію, Китай і тероризм. Про які нові шпигунські методи розповів голова спецслужби та чому цей виступ назвали надзвичайним, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Перший публічний виступ голови британської розвідки. Річард Мур очолив МІ-6 минулого року. Зазвичай ця посада, як і усі шпигунські хитросплетіння, огорнута таємницею та загадковістю. І попередники Мура традиційно уникали публічності. Що й говорити, якщо до 80-х років влада країни взагалі не визнавала факт існування МІ-6. Та часи змінилися, і служби розвідки дедалі частіше виходять із тіні із заявами без прикрас. Жодна країна в Європі чи за її межами не може спокушатися думкою, що незбалансовані вчинки Росії забезпечать покращення у світі. Росію Річард Мур назвав однією з найбільших загроз національній безпеці Сполученого Королівства. Згадав про отруєння колишнього розвідника ГРУ Сергія Скрипаля, а також про слід Москви в пожежах на складах боєприпасів у Чехії та під час спроб держперевороту в Чорногорії. Окреме занепокоєння МІ-6 викликають російські хакери та, цитую, хронічна проблема Москви і Києва. Москва не може мати жодних сумнівів щодо нашої підтримки територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів із Кримом включно. Україна – суверенна держава з окремим суверенним народом. Серед інших загроз, які насамперед виділяє спецслужба, Китай, Іран та міжнародний тероризм. Зокрема, розвідка вважає Пекін небезпечним через сучасні розробки у царині технологій. Мовляв, Китай вкладає великі гроші та зусилля в розвиток штучного інтелекту, у квантові обчислення та в синтетичну біологію. І намагається контролювати не тільки власних громадян, а й шпигує в інших країнах. А доступ до чутливої інформації отримує завдяки шантажу людей та підсаджуванню на боргові гачки. У майбутньому МІ-6 прагне ще більшої відкритості і розширення співпраці з великими технологічними компаніями. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». В Україні зростає кількість ковід-інфікувань. За минулу добу майже 12 тисяч нових випадків, одужало вдвічі більше, понад 26 тисяч. Від ускладнень померли 557 пацієнтів. А ошпитали напередодні понад 3,5 тисячі хворих. Найгірші показники поширення вірусу в Києві та області – на Полтавщині, Запоріжжі, Донеччині, Вінниччині. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані більше як 11 мільйонів 200 тисяч людей. Омікрон проти Дельти. Виявлений в Африці штам коронавірусу може витіснити попередню найпоширенішу мутацію. Про це заявив очільник Національного інституту інфекційних захворювань Південної Африки. За його словами, вже до кінця місяця науковці мають встановити, як саме омікрон оминає імунітет і потрапляє в людський організм. Та наскільки ефективні проти нього вакцини. Лікарі в ПАР розповіли журналістам, що вірус-мутант нібито викликає легкі симптоми, сухий кашель, лихоманку та нічну пітливість. Інфікованих новим варіантом уже зафіксували в Південній і Північній Америці, в Австралії та Європі. Країни ЄС наразі переживають четверту хвилю пандемії. Добовий приріст наближається до максимальних показників. У Німеччині минулої доби виявили 55 тисяч нових заражень ковідом, а у Франції – 47 тисяч. Загалом у світі інфекцію напередодні діагностували в майже 600 тисяч людей, із них 8 тисяч померли від ускладнень. У США рекомендували пігулки проти COVID-19 молнупіравір виробництва компанії Merck. Відповідне рішення ухвалила експертна комісія, призначена американським урядом. Майже мінімальною більшістю, 13 експертів за, 10 проти. Уже незабаром управління із санітарного нагляду за якістю харчових продуктів та медикаментів видасть дозвіл на використання цих ліків у екстрених випадках. Вони стануть першим дозволеним пероральним препаратом для лікування ковіду в США.
Витік хлору в Одесі. Це трапилося на території промислового підприємства на околиці міста. Під час проведення робіт сталася розгерметизація однієї з цистерн на 800 літрів. Витік небезпечної речовини ліквідували рятувальники. Пари хлору осаджували розпиленими струменями води. Наразі в радіусі 50 метрів від осередку розливу перевищення гранично допустимих концентрацій хлору немає. Хіміки-рятувальники проводили заміри концентрації небезпечних речовин в повітрі. При перших замірах показалось, що вони перевищують 89 разів. Також хіміки-рятувальники накладали бандаж на ємність, чим припинили витік небезпечних речовин. Від 10 грудня із супермаркетів зникнуть дармові пакети, а за рік в Україні обмежать обіг та виробництво пластикової продукції одноразового використання. Відповідний законопроєкт у Верховній Раді ухвалили ще влітку. Що спонукало до такого рішення, як до цього ставляться українці, і яка буде альтернатива пластиковим торбинкам, про все докладніше Олена Мендалюк. У магазинах чи на ринку покупці вже навіть уваги не звертають, скільки пакетів беруть для продуктів. І про те, що вони стануть платними, навіть не чули. Однак віддавати гривні за раніше безкоштовне не готові. По 2, по 3 гривні відкажемося. Пусть бумажні продають. Звісно, якщо я прийшла покупати товар і мені не во що його взяти, звісно, мені прийдеться його купити. Это однозначно. Ну, по возможности, конечно, если будем стараться не забывать и брать с собой пакетики. Продавці м'яса нововведення не схвалюють. Кажуть, їхній товар у папір не згорнеш. Це не в сітку ти його не положиш, не в турбинку, не положиш, воно, що воно протече. Тобто для цього потрібні бути якісь контейнери, але не кожному вдобно у нас ці контейнери, правильно? Незручно. У середньому українець використовує близько 500 таких пакетів на рік, а час їх розкладання може сягати століття. Еколог Олексій Ангурець каже, перший поліетиленовий пакет, створений понад півстоліття тому, досі не розклався. Це штучний матеріал, який, потрапляючи в організм, якщо він потрапляє, він також негативно впливає на травну функцію, взагалі на функціонування організму. І це також є проблемою, скажімо так, додаткового тиску, засмічення взагалі-то екосистем. Щоб запобігти масовому забрудненню довкілля, в Україні стартував перший етап відмови від пластику. З 10 грудня пластикові пакети заборонені в усіх сферах обслуговування. Виняток – біорозкладні та надтонкі для пакування на виробництві. А так звані маєчки продаватимуть по 2-3 гривні за штуку. І гіпермаркети вже шукають альтернативу. Пакеты, которые содержат крахмал, плюс у нас есть многоразовые сумки уже для фруктов и овощей, которые есть в наличии, наверное, последние несколько лет, которые часть клиентов уже использует, для того, чтобы каждый клиент на свой выбор мог найти необходимую альтернативу пластиковым пакетам. Порушників каратимуть. Штраф сягатиме 8,5 тисяч гривень. Штрафи будуть накладатися на безпосередню торгівельну організацію, тобто продавця, який або безоплатно надав цей поліетиленовий пакетик, або надав його, наприклад, для пакування несипучого товару. А з 2003 року пластикові пакети в Україні будуть взагалі поза законом. Олена Мендалюк, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Вчасно за календарем. В Україні зима виявила небояку пунктуальність і першого ж дня потішила снігопадом. Щоправда, місцями ускладнила життя. Синоптики прогнозують, що це лише початок і значного похолодання слід очікувати за кілька днів. Тож, яким виявився перший день зими? Дивімося далі. Снігу вже навалило добряче. До того ж, сильний вітер, туман і мінус 10. Така ситуація у Карпатах. Тому рятувальники просять утриматися від походів у гори. Особливо це Чорногірський та Садовецький хребти, де потужність сили вітру може сягати катастрофічних значень. Вночі буде до мінус 17. Різкий переход із дощу у мокрий сніг, буде дуже складна ситуація. І врахуйте, що це будуть пориви вітру до 30 метрів за секунду. Із ночі шляховики Закарпаття розчищають автошляхи державного значення. Замело на всіх основних перевалах. Висота снігу подекуди сягає 30 сантиметрів. Дороги так засипало, що патрульним довелося вночі на 3 години зупинити рух транспорту. Ми додатково задіяли 3 екіпажі управління патрульної поліції для того, щоб
стабілізувати ситуацію, яка склалася, було обмежено рух для вантажних транспортних засобів. А поки в горах сніжить, долини заливає, а вже справжня зима в області, кажуть синоптики, розпочнеться за два дні. Найбільші снігопади очікуються в ніч проти 3 грудня. Температура на високогір'ї опуститься до мінус 18. Людей просять бути обережними на дорогах і утриматися від далеких поїздок. Замело і Рівненщину. Сніг почав падати ще напередодні ввечері. Ішов усю ніч. Часом переходив у дощ. Потім трохи приморозило і дороги перетворилися на ковзанку. На шляхи виїхала спецтехніка, аби посипати протиожеледними засобами. На ранок сніг припинився, а шляховики відзвітували, що з першим наступом зими упоралися. Підрядники справились з поставленими завданнями по забезпеченню безпечного і комфортного проїзду основними транспортними артеріями області. Роботи з ліквідації зимової слизькості триватимуть до кінця доби. На Буковині поки що без снігу, проте біди тут наробив сильний вітер. У селі Банилові під Гірному зірвало дах місцевої школи. Буревій пошкодив будівлю вночі, тож обійшлося без постраждалих. Пошкоджену конструкцію почали розбирати. На відновлення покрівлі доведеться витратити 340 тисяч гривень. Поки триватимуть роботи, діти навчатимуться дистанційно. Артем Антоненко, новини, телеканал Інтер. Чергова стрілянина у США. 15-річний юнак відкрив вогонь у школі, де навчався. Троє дітей загинули. Ще восьмеро людей поранені. Інцидент стався в містечку Оксфорд неподалік Детройта. За даними правоохоронців, хлопець за 5 хвилин встиг випустити з 20 куль з напівавтоматичного пістолета. Підлітка затримали, його мотиви досі невідомі. Правоохоронці взяли підозрюваного під варту через 5 хвилин після дзвінка на лінію 911. Він не пручався та вже скористався правом зберігати мовчання, хоча адвоката наразі нічого нам не каже. Очевидно, що це велика трагедія. Чилійський парашутист став першою у світі людиною, яка потрапила до кратера активного вулкана і успішно його покинула. На відео видно, чоловік вистрибнув над чилійським вулканом Вільярика за вишки майже 3000 метрів і злетів у кратер. Згодом вилетів звідти і успішно приземлився. Увесь політ тривав 3 хвилини, а готувався чилієць протягом усього року. Цей трюк чоловік здійснив завдяки вінгсюту. Це спеціальний костюм-крило, конструкція якого дозволяє людині виконувати польоти та набирати висоту. Софія Київська знову дивує. Під час розкопок на території заповідника знайшли реліквії, які можуть змінити уявлення про історію славетного храму. Старовинні артефакти бачила Ольга Клюєва. Ми очищуємо стіни від землі, від будівельного сміття, яке впритул знаходиться до стіни. І це, власне, от є верхівка фундаменту і початок стіни тієї стародавньої апсиди. На підземні таємниці Софії Київської натрапили випадково, коли влітку в заповіднику почали міняти плитку і раптово відкопали фрагмент старовинної стіни. Археологи вважають, що це ніщо інше, як зруйнована частина однієї з найдавніших православних святинь, яку дивом не залили бетоном. Під шаром цементу, підготовки піщаної відкрилися ці залишки. Дивовижно, як там 40 років тому, коли клали попереднє покриття, цю знахідку не побачили і не дослідили. Ми вперше, власне, зробили її розчистку, обміри. Серед скриньок з кілограмами несподіваних знахідок – справжня перлина. Хрест реліквій, якому понад 8 століть. В ньому за часів київських князів зберігали мощі святих. Незважаючи на поважний вік, на хресті ідеально збереглися малюнки і написи, які, за версією археологів, мали б охороняти Київ від нашестя татар. Слов'янськими або кириличними літерами написано «Пресвята Богородиця, помагай». Кияни якби відчували загрозу вторгнення вже монгольських орд на Київ. І власне, тому, кажуть, з'явились такі хрести з такими написами, які, зміст яких мав би вирягти киян від цього нападу. Скам'янілий попіл довкола знахідок свідчить про те, що цю частину храму орда наймовірніше спалила. Окрім хреста під землею, знайшли цілий клондайк, застібки від книжок, князівські печатки, фрески з фігурами тварин та навіть графіті, які залишали на святих стінах кияни 1000 років тому. Графіті – це така річ, можна сказати, напівлегальна. І тоді було не прийнято царапати на графіті на стінах собору. Але кияни це любили, бо вони, ну, вважалися так само, як зараз якісь записки залишають. Да? А це видряпати молитву на стінах собору, вважали, значить, це молитва
буде поближче до Бога. Після завершення археологічних робіт знайдену частину стародавньої Софії планують закрити склом. Тож на території заповідника з'явиться ще один унікальний експонат часів Київської Русі. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. І на цьому у мене все. Як розвиватиметься події дня, дивіться в ефірі подробиць о 20:00. Я з вами прощаюся до завтра. Гарного вам вечора.